ЗНО, «Українська мова і література». 26 травня 2020 року відбудеться зовнішнє незалежне оцінювання з української мови і літератури. Випускники закладів загальної середньої освіти, а також учні, слухачі, студенти закладів професійної, професійно-технічної, вищої освіти, які у 2020 році здобудуть повну загальну середню освіту, мають вибрати українську мову і літературу як обов'язковий предмет для проходження державної підсумкової атестації у формі зовнішнього незалежного оцінювання. Зміст сертифікаційної роботи з української мови і літератури визначено програмою зовнішнього незалежного оцінювання з української мови і літератури, затвердженою Міністерством освіти і науки України. Програму розроблено на основі чинних навчальних програм з української мови і літератури для загальноосвітніх навчальних закладів. Сертифікаційна робота з української мови і літератури налічує 58 завдань різних форм і складається з трьох частин. Українська мова – 33 завдання, українська література – 24 завдання, і власне висловлення – одне завдання відкритої форми з розгорнутою відповіддю. Під час визначення результату зовнішнього незалежного оцінювання з української мови і літератури за шкалою 100-200 балів ураховують тестовий бал, отриманий учасником за виконання всіх завдань сертифікаційної роботи. Визначення тестового бала здійснюється на основі схем нарахування балів за виконання завдань сертифікаційної роботи, подано в характеристиці сертифікаційної роботи та критеріїв оцінювання завдань відкритої форми з розгорнутою відповіддю. У процесі визначення результатів зовнішнього незалежного оцінювання за шкалою 100-200 балів буде встановлено поріг склав-не склав, мінімальний тестовий бал, який за виконання сертифікаційної роботи може отримати учасник із мінімальним рівнем знань. На основі тестового бала кожного учасника, який подолав поріг склав-не склав, буде визначено його рейтингову оцінку за шкалою 100-200 балів. Учасники, які подолають поріг склав-не склав, зможуть взяти участь у конкурсному відборі до закладів вищої освіти. Здобувачі повної загальної середньої освіти поточного року, які у 2020 році здобудуть повну загальну середню освіту, обов'язково проходитимуть державну підсумкову атестацію у формі зовнішнього незалежного оцінювання. Вони отримають оцінку за шкалою 1-12 балів. У процесі визначення результату буде використано тестовий бал, отриманий учасником за виконання завдань 1-33 частини 1 і завдання 58 частини 3. Результати зовнішнього незалежного оцінювання з української мови і літератури буде розміщено на інформаційних сторінках учасників до 20 червня 2020 року.